усунути перешкоди у користуванні земельною ділянкою, ви дізнаєтесь з цього відео. Власники земельних ділянок та землекористувачі зобов'язані не порушувати прав власників суміжних земельних ділянок та землекористувачів, а також дотримуватися правил добросусідства. Порушення права користування ділянкою може полягати у самовільному захопленні ділянки шляхом зведення будівель чи споруд, ведення господарської діяльності, встановлення спірних межових знаків на чужій ділянці, самовільного проїзду через ділянку, забороні доступу, проходу до ділянки, засмічення побутовими відходами і стічними водами тощо. Власник майна має право вимагати усунення перешкод у здійсненні ним права користування та розпорядження своїм майном. Вимагати усунення будь-яких порушень прав на землю і відшкодування завданих збитків можна і тоді, коли ці порушення не пов'язані з позбавленням права володіння земельною ділянкою. Орендареві забезпечується захист його права на орендовану земельну ділянку на рівні із захистом права власності на ділянку. Захист прав громадян на земельні ділянки здійснюється, зокрема, шляхом відновлення стану земельної ділянки, який існував до порушення прав, і запобігання вчиненню дій, що порушують права або створюють небезпеку порушення прав. Вимагати усунення перешкод у користуванні земельної ділянки можна шляхом переговорів з учасником конфлікту, звернення до уповноважених органів, звернення до суду. Добровільний порядок передбачає пошук способів розв'язання конфлікту силами учасників конфлікту без залучення державних органів та органів місцевого самоврядування. Для усунення перешкод у користуванні земельною ділянкою, а також звільнення самовільно зайнятої ділянки, законний власник може звернутися до відповідної особи, що здійснює такі перешкоди чи самовільно зайняла ділянку, з проханням про припинення неправомірних дій. Звернення може бути усним або письмовим. Письмове звернення складається у довільній формі та має містити відомості, що підтверджують законне право особи користуватися ділянкою, а також вимогу припинити здійснювати неправомірні дії. До звернення варто додати копії наявних документів, що підтверджують права на ділянку чи право користування такою ділянкою, а також документи на підтвердження державної реєстрації таких прав. Якщо у добровільному порядку спірна ситуація не була вирішена, необхідно застосовувати позасудовий та судовий спосіб. Позасудовий порядок передбачає звернення осіб за захистом своїх прав до органів, уповноважених вирішувати земельні спори. З метою позасудового вирішення земельного спору слід звернутися до сільських, селищних, міських рад, а також районних рад у разі розміщення ділянки в межах відповідного села, селища, міста, територіальних органів Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру у разі розміщення ділянки поза межами населеного пункту. Земельні спори розглядаються уповноваженими органами на підставі заяви. Заява про вирішення земельного спору повинна містити найменування органу, до якого вона подається, імена сторін, які беруть участь у земельному спорі, телефон заявника, представника заявника, місце проживання або місце знаходження, зміст вимог і виклад обставин, якими заявник обґрунтовує свої вимоги, зазначення доказів, що підтверджують кожну обставину, перелік документів, що додаються до заяви. Заява підписується заявником або його представником із зазначенням дати її подання.
Окрім копій документів, що посвідчують особу, до заяви слід додати копію документа, що посвідчує право на ділянку, кадастровий план ділянки із відображенням зон обмежень, прав на ділянку та наявних земельних сервітутів за наявності, копії документів, що підтверджують зміни, які відбулися у правовому режимі ділянки, копії правовстановлюючих документів на об'єкти нерухомого майна, копії рішень органів місцевого самоврядування або судових органів щодо вирішення земельних спорів, якщо такі мали місце. Якщо заява про вирішення земельного спору подається представником заявника, до заяви додається довіреність чи інший документ, що підтверджує його повноваження. Земельні спори розглядаються у тижневий строк з дня подання заяви. Розгляд заяв та прийняття рішення компетентними органами здійснюється безкоштовно. Земельні спори розглядаються за участю зацікавлених сторін. У разі відсутності однієї зі сторін при першому вирішенні питання і відсутності офіційної згоди на розгляд питання, розгляд спору переноситься. Повторне відкладання розгляду спору може мати місце лише з поважних причин. Відсутність однієї зі сторін без поважних причин при повторному розгляді спору не зупиняє його розгляд і прийняття рішення. Рішення передається сторонам у триденний строк з дня його прийняття і вступає в силу з моменту його прийняття. Оскарження цього рішення у суді призупиняє його виконання. Виконання рішення не звільняє порушника від відшкодування збитків або втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва внаслідок порушення земельного законодавства. Судовий порядок передбачає подання судового позову про усунення перешкод у здійсненні особою права користування та розпорядження своїм майном. Із зазначеним позовом може звернутися також особа, яка відповідно до закону або договору має право володіння та користування майном, у тому числі у випадку, коли перешкоди чиняться власником майна. Виключно судом вирішуються земельні спори щодо володіння, користування та розпорядження земельними ділянками, що перебувають у власності громадян і юридичних осіб. Суди також вирішують майнові спори про відшкодування збитків, заподіяних власником землі та землекористувачем. Спір про встановлення чи відновлення меж земельної ділянки вирішується судом лише у частині незгоди із рішенням органу, уповноваженого вирішувати земельні спори. Із позовною заявою слід звернутися до відповідного районного, районного у місті, міського чи міжміського суду за місцем знаходження ділянки. До позовної заяви слід додати копії документа, що посвідчує право на ділянку, кадастровий план ділянки із відображення зон обмежень, обтяжень, прав на ділянку та наявних земельних сервітутів за наявності. Копії документів, що підтверджують зміни, які відбулися у правовому режимі ділянки. Копії правовстановлюючих документів на об'єкти нерухомого майна. Копії рішень органів місцевого самоврядування або судових органів щодо вирішення земельних спорів, якщо такі мали місце. Крім того, слід додати квитанцію про сплату судового збору. Розгляд судом земельних спорів у порядку цивільного судочинства здійснюється у строки, встановлені Цивільно-процесуальним кодексом України. Позовна давність до вимог про усунення перешкод у здійсненні права користування та розпорядження земельною ділянкою не застосовується, оскільки порушення прав триває у часі. Якщо ж на момент подання негативного позову порушення припинилося, то підстав для його задоволення немає. Особа, що зверталася за захистом своїх прав до суду, має право на апеляційне та касаційне оскарження судових рішень.
У разі, якщо виникли питання правового характеру, ви можете звернутися до Новоград-Волинського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги або за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103.